там на підприємства, на автодоріг, там на обл теплоенерго, яку я порекомендував, який зараз виконуючи обов'язки. Все буде нормально. Вже у нас по облтеплої підписані там контракти по газу, і вже отримані ліміти, і вже все в нас є, осталось натиснути на кнопку. Не переживайте, зиму переживемо, процеси налагоджені. Незалежно від того, чи визнає суд неправомірними чи ні дії міськради. Проте, сьогодні до нас з вами завітав ще один депутат 7-8 скликання Верховної Ради, якого лишили цього мандату від партії «Блок Петра Порошенко». Це Єгор Фірсов, якому також є що сказати, він також бажає висловитись, виступити тут перед громадою.